Так, доброго вечора. Ми з України. В общем, сьогодні у нас будуть міни ТМ-62 неметалевих серій. В общем, відповідно, Савок зробив ту ТМ-62М металеву. І після цього його понесло робити ці противотанкові міни в пластиковому корпусі. В общем, чого його туди понесло? Ну, деякі вважають, попадалось мені там в Китаї, не помню де, істочниках, що, ну, якоби для того, щоб їх не брав міношукач. Але це невірно. В общем, в Савку не переймались оцим, ну, затрудненням пошуку мін міношукачом. Скоріше, воно навіть вважалось недоліком, коли міна погано шукалась міношукачом. І продовжувалась ця, скажімо так, доктрина. Ну, навіть даже в настановах було по постановці мінних полів, там же ж, коли ставимо міну, знімається рукоятка і для переносу тканева, з підривачів знімаються чеки. І було прописано навіть оце все добро, чеки з мотузками, з цими, заховати під якусь міну, скласти під неї і на формулярі, ну, карті мінного поля позначити, під якою самою міною цей скарб лежить. Щоб потім, коли буде зніматися це мінне поле, відповідно, по той карті знайшли спочатку ту міну, вигребли оці чеки і далі вже пішли знімати все остальне. Тобто Савок предполагав, що мінне поля будуть і зніматись теж. І тому не стояло у нього, ну, в цілі не було затруднити пошук мін-міношукачу. Ця доктрина почала хитатись тільки коли в Афганістані, в общем, столкнулися з італіянськими мінами, що протитанковими, що протипіхотними, ну, в основному з протитанковими, ну, які Савковий міношукач, ну, практично не брав. Ну і от оце діло там породило в верхах купу всяких волн, чи потрібна нам така міна, чи не потрібна, ну, в общем-то, розробити там якусь доктрину в сторону от того, щоб міни погано шукались, Савок скінчився раніше, а тобі це голові щось родило. В общем, це, скоріш за все, що наплодило цих пластикових мін, було пов'язано з тим, що, ну, метал, якби стратегічний матеріал, і в случаї там глобальної війни, ну, до якої Савок готувався весь час його існування, ну, металу може не хватати. На ці граблі наступали в Другу світову, причому так, двома ногами і з розбігу. І тому, якби предполагалось те, що може, якщо війна затягнеться, металу буде не вистачати, і тому от треба якусь заміну. Ну і, в общем, перше ми розробили міну ТМ-62П, оце вона зверху на фотографії, яка мала пластиковий корпус повністю з любимого, ну і єдиного доступного в Савку пластику, це з карболіта. Ну, карболіт, десь я вже не пам'ятаю, де розказував, що це таке, так, в двох словах, це, по суті, якась варіант ебоксидної смоли, там, фенольної якоїсь, тільки гарячої сушки. Ну, і туди можна напхати що завгодно. Тобто, якісь там подріблені
древесні опілки, там, бумажні, ну, в общем, практично що завгодно, любе гівно, блядь, туди йде як наповнювач. Замішується, получається маса, яку закладають в форму, задавлюють ту форму пресом, ну, запікають і витягують ото, якби пластиковий вимін. Тобто плюс в чому, що можна робити от абсолютно з гівна, з якого попадя, з якихось там відходів, блядь, виробництва. Ну, мінус в тому, що досить трудоємке виробництво. Даже в порівнянні з металевими. Тому що, ну, металеві міни, ну і плюс дуже дороге, якби в налагодженні виробництва. Тому що, якби металеві вироби, ну, це, скажімо, то, якщо хто пам'ятає, було навіть якийсь там мем про оці металеві іграшки в совку дітей, то цей мем, ну, якби не на рівному місці. Вироби з метала, в общем-то, освоєні давним-давно, ще там в якомусь, я навіть не знаю, в якомусь сторіччі, придумали гвинтовий прес, з якоюсь там, відповідно, консолом, якась матриця, ну, обратна форма, клався лист металу, і далі якісь там робітники крутили важіль цього преса, опускався гвинтом і штампувалось. Ну, якийсь вироб штампувався з металу. Метал дуже пластичний, його до того ж можна і підігріти. Потім, ну, з'явились ще й ударні преси, які ударенці робили. Ну, і якби це досить просто, досить, ну, форми ці ходять досить довго, тому що, ну, вони якби калені. Метал не має ніякої хімічної активності, той, який пресують, ну, в порівнянні з оцією пластмасою. Тому що любі пластики там, ну, в гарячому стані, там ціла купа всякої хімії, включаючи там з деяких хлор виділяється, ну, тут формальдегідні якісь сполуки, які, ну, визивають там корозію тих форм досить, як би, швидко. В общем, і самі форми під оці діла, під пластик, вони значно дорожчі, ніж під метал, їх зробити. Тобто виробництво цього пластикового добра, воно, ну, дорожче металевого. Але коли є метал, коли його нема, ну, куди діватись? Ну, відповідно, ото совок на випадок, коли металу не буде, розробив спочатку першу пластикову міну ТМ-62П. Але, ну, вона якби нічим краще не була, ніж ТМ-62М, ну, металева. Тобі ж вага у неї була десь 9-11 кілограм, ну, відповідно від типу вибухівки, який туди напхали. Тому що могли пхати тротіл, могли пхати МС, могли пхати ТГА. В общем, що було, то і пхали, як в любу ТМ-62. Тобто вона могла бути навіть більш важча, ніж металева. І з цією міною, ну, їх виробляли не особо довго, оцю першу. ТМ-62, саме П без номера. Чому так? Тому що в Совку, опять же, що ці противотанкові міни вовсю предполагалося ставити не вручну, а за допомогою механізації. Тобто спочатку це були просто розкладчики, там ПМР-1, ПМР-2, які от-о цеплялись до автомобіля, їхала і розкладав ці міни далі. Ну, або воно так і лежало в віді шлагбаума, або за ними йшов сапер і прикапував їх.
Ну, потім більш продвинуті пішли прицепні загороджувачі ПМР-3-4, які вже самі їх закапували ту міну. Гусеничні пішли загороджувачі ГМЗ. І от вийшов цікавий нюанс. В общем, калібр оцей ТМ-62М, ну, перший металевий, ну, діаметр її, 320 мм діаметр. Так от, у цю міну з якогось переляку, блядь, я не розумію, з якого, мабуть, прошиблись, коли форми робили, її зробили діаметром 340 мм. І, відповідно, вона з таким, з великим напрягом влазила в касети та в латки отих мінних загороджень. Ну, а воно їде все по ґрунту, ці касети-латки забиваються пилякою, а якщо оператор цього загороджувача, якийсь джигіт з якоїсь там дуже Середньої Азії, це дуже, як би, сказувалось на те, як він утримував цю техніку. В общем, ці міни заклінювались в латках, от просто аж галопом. Тому почухали репу і прописали в настанові, що її не рекомендується використовувати в средствах механізованої постановки. І сходу галопом переробили форми і зробили міну ТМ-62П-2. Ось вона. Тобто вона трошки відрізнялась, ну, форму коли робили, трошки змінили. Сенс остався ровно той самий. Її просто зробили стандартного діаметра 320. Ну і трохи, он, бачите, зробили оці ребра трохи довші. Ну, щоб там повисити жорсткість корпуса, коли вона по латку йде, щоб не мотилялась, щоб ці ребра там стінок латка якось касались. Ну, в общем, це ще раз була повністю бакелитова, вон, устрій, повністю з бакеліта зроблено. Дві форми, верх і ніз, який скручувався, внутрі вкладалася вибухівка, там, ну, литая, литой блин вибухівки вкладався, і завінчувалась намертво ці дві половини корпусу. По центру був відформований стакан, в який ще вкладався проміжний детонатор із пресованого тротилу. Ну, тобто, якби конструктив в плані вибухівки був той самий, що в металевій. В общем, оці міни вже вони були більш, ну, довше їх виробляли, оці. Їх навіть виробляли ще якісь там страни соцлагеря, по-моєму, поляки їх теж робили. Але робили, ну так, без особого ентузіазму, це в основному був, ну, як вже казав, це на случай глобальної війни, якби мобілізаційна міна. Тобто був якийсь завод, який їх клюпав, ну так, ограниченими якимись партіями в порівнянні там з металерами. Ну, його якби сохраняли на випадок, якщо війна, метала немає, тоді будемо робити це гівно. Ну, в общем, це все діло продовжувалось, ну, точно не знаю, до якого року, десь 70-ті з плюсом, мабуть, ближче до 80-х, мабуть. Коли совок таки спромогся спиздити, блядь, десь на Западі секрет поліетилену, блядь. В общем, сама відстала промисловість в Радянському Союзі, це була хімічна промисловість. Ну, яка, відповідно, була... Ну, що таке хімічна промисловість? Це любі нові матеріали. Якісь там гуми нових сортів, які там тримають мастило і тому подібне. Ну, в общем, пластики нові.
І не тільки розробка, ну, рецептури того пластика, а ще й промислове виробництво, тобто в яких там сотнях, тисячах там, тонн на місяць. От в цьому совок дуже хромав, тому ці рецептури пиздили на Западі, там же пиздили технології, як оце ж зробити. Ну, робили як могли. І тому от з цією міною, ну, поліетилен, він вже його не треба вручну закладати в форму, його можна відливати на машині. Ну, під тиском він вприскується, в форму застигає, виходить, ну, виріб. Плюс який просто сумасшедша продуктивність. Тобто оцих корпусів з поліетилену за зміну можна було наробити більше, ніж навіть металевих. Ну, в общем, саме от із-за цього схватилася за цю міну. Це була вже не мобілізаційна. Це міна ТМ-62П3 поліетиленова. Тобто третя версія з поліетилену корпус. Теж вона щось не сходу вийшла, щось досить довго її рожали. Ну, були, я так розумію, проблеми іменно з машинами для відливки корпусів, тому що корпус, ну, 320 мм, висота, ну, досить здорова деталь. Вон ми бачимо місто вприску, тобто ось сюди машина вприскувала той поліетилен, він ото розтікався. Ну, в общем, ну, машин таких совок не виробляв. Тобто я не знаю, на яких машинах лили ці міни. В ГДР робили оті термопласт-автомати, ну, такі, що на воєнки стояли в совку. Можливо, ото ГДРівські. Можливо, зробили якісь там штучні. Відповідно, робили дуже довго, під виробництвом цих мін. Ну, коли вже наладили і запустили, то ці міни почали клепати просто от, навіть більше, ніж металеві. Металеві стали теж зменшувати кількість випуска, а от у цих П3 почали клепати просто з утра до ночі. І хоч вона відносно поздно появилась, але до кінця совка їх встигли накльопати, ну, аби не більше, ніж металеві. Ну і теж, до речі, їх виробляли ще й там ті ж поляки, ще хтось. Із такого цікаво, що вже ж робили, ну, пластикову, да, з поліетилену, щоб її лити ж відповідно посилено. Ну, при цьому горловину, куди вкручується, ну, підривач, зробити з того самого, з поліетилену або з якого ще пластику не осилили. Технологічно не змогли нічого придумати, тому оставили саму горловину, оцей стакан карболітовий. Тобто ж оці дві деталі робляться з сумасшедшою швидкістю, а далі все тормозиться тим, що оцей стакан з кришкою там практично вручну робиться. Ну, скажімо так, це совок. Що спиздить змогли, то змогли. Що не змогли, то. Ну, по устрою воно повністю теж ідентично, ну, со сторони вибухівки, якщо дивитись. Та херня. Зараз вам викручу. Теж основна маса по кругу, і ото в центрі був закладений ще проміжний детонатор спресованого тротила, який ото ще й карболітовою матією кришечкою на різьбі був закручений. Карболіт по різьбам крутиться, ну, дуже погано. У нього великий коефіцієнт тертя. О. Тобі ж, бачите, ото
прямо воно впирається в дно самої міни, вкладається невелика чашка спресованого тротилу, і отут завінчувалася оцією кричкою. Далі, що ще на цій міні? Савок не змог придумати якусь ручку, приробити до того корпуса, тому придумав отакі лямки, якими обшивалась оця міна. Ну, савок би шморгав, як не савок. Ну, і зашивалась намертво навколо отої міни. Ну, і виходило, що за оці лямки воно переносилось. Якщо ця міна йшла на механізовану якусь укладку, то лямки перед тим, як її запихувати в касету загороджувача, срізались. Ну і при ручній постановці теж, щоб її кошкою супротивник не мог смикнути, теж треба було розрізати, зняти оці шморгалки і потім вже закопати у цю міну. Тобі ж по корпусу, ну корпус получився досить прочний. Після зборки теж ото вибухівка, передначась, потім на гарячу закидував, ну, оцей буртик завальцовувався, витримує досить велике навантаження, тобто падіння, ну, досить з хороших висот витримує. Він при цьому не розвалюється. Ну, поліетилен він взагалі ударостійкий, тобі ж корпус, ну, гарну рецептуру спиздали, тобто не лопався. Ну і далі по цій міні. Ніяких, як в ТМ-57-х, гнізд під невилучення вона не має, але як, ну, люба міна ТМ-62 може бути поставлена додатковий підривач, ну, ну саморобний. Ну, теж там питання були, я як-то на них не відповідав. Як його поставити, щоб вона гарантовано взірвалась. Ну тут якби, ну, що тут відповідати, тут якби все очевидно, ну чомусь не всі. Якщо ми просверлили отвір і вставили його отак, да? Ну, бачите, у нас є відстань між краєм детонатора і отою шашкою пресованого тротила, який гарантовано взірветься від детонатора. Тому що якщо тут летить тротил, то він від нього і не взірветься. Якщо МС або ТГА, то там, скажімо, може взірватись, може не взірватись. Скоріше взірветься, але можуть бути і відкази. Може бути взірветься, але неповний буде взрив. Тобто якась частина вибухне, остальне розкиде. Ну, щоб цього не було, досить очевидно, що треба робити. Треба пройти свердлом на там 7, на всю довжину практично до стакана, і потім свердлом на 12 трохи углубити і засунути його отак, щоб він зайшов, грубо кажучи, десь чуть нижче номера. Тобто просто приблизити його ближче до того стакана. Далі, за рахунок цієї технологічної виїмки, яка, ну, вона якби технологічна, але по суті попутно створює кумулятивний ефект. Тобто вона прошибе той карболіт, запусте пресований тротил і запусте міну, ну, повністю, повноцінно. Просто свердлиться ще більший отвір, щоб зайшов корпус мова. Ну і достатньо там ще дохера у нас стається, щоб тут вбити колешек. Тому ці міни теж можуть бути перероблені на невилучення за допомогою от такого. Ну, москалі ще можуть по якимсь там нормам, ну, щось мені пам'ятається, було 1 на 3. Тобто кожна третя міна була, могла бути з міною ловушкою під нею. Типу ML7 або ML8. Ну, я не думаю, що ці нормативи
зараз москалі витримують, бо це дороговато під кожну третю пхати МЛ-8. Ну, але стояти вони можуть і містами і стоять, тому теж. Ну, міношукачом сама міна без підривача не шукається взагалі ніяк особа, якщо вона напхана тротилом. Якщо МС, ну, там за рахунок того, що алюміній туди введений, може поганенько, ну, може, да, знаходитись. Ну, то без підривача. З підривачом шукається. Ну, в общем, по мінам, по корпусам, пластикових саме мін. Все, зараз трохи пора підривачі. В общем, Калео теж розробили першу, оцю П. До неї був розроблен і перший підривач. Отакий його, МВ-62 називався. В общем, він потім еволюціонував, і кінечна версія його, яка шла, як основна до Петрі, міни Петрі, був МВ-62М, про нього я знімав окреме відео, подивитись там десь на каналі. Оце був самий перший. Як воно виглядало? Він не мав системи дальнього взведення, була одна єдина кнопка, ну, чекай, якби була стандарт. Більш-менш стандартна ЧК, була одна кнопка. З цього боку він був повністю відкритий, не було ще ніяких кришок, і в транспортному стані повністю карболитовий і пружинки. Був ото повернений. Сюди вкручувався детонатор МВ-11, наскільки пам'ятаю. Ну і, собственно, після постановки міни треба було натиснути на цю кнопку. Відбувалось, що він просто перещовкувався в вертикальний стан. Там он, щоб бачити, ігла накольника в карболіті теж. Ну і далі працювало воно практично, як от я розказував в тому відео. Якщо наїжджала якась техніка, проламувала цю кришку, воно притискалося оцим боком, блядь, опускалося. Притискалася до отої кришки, якою прикрит пресований тротил, зжимався оцей детонатор. Бачите, трохи грається. Ну і після того, як він прожимався там досить сильно, звернявся ударник, який накалював этот сам. В общем, перевести його обратно в транспортний стан, якби ніяких проблем не составляло, теж все вручну, блядь. Загибалось. Нажималась оця кнопка і загибався він від руки на бік. Ну, відповідно, вставлялася ЧК обратно. Ну, оцей відсутствие дальнього взвода і його от переход в вертикальний стан з ударом, як. І, відповідно, якість совка могла служити, ну, і іноді дуже рідко, но бувало, що при переводі от, оцей бойовий стан, він спрацьовував, і все взривалось разом з тим, хто її ставив. Тому совок цей підривач, ну, досить швидко закинув, їх теж не дуже багато часу виробляли оці. І в темпі розробили слідуючу версію цього підривача МВП-62. Ну, П ми по ньому помним, що це пневматичний, але ще не модернізований. В общем, не модернізований, опять же, ж, ну, хто не бачив то відео, подивиться, чим він не модернізований. Модернізований мав тут ще одну книпку. Його можна було перевести в транспортний стан, ну, не розбираючи. Це потрібно було розібрати для переводу в транспортний стан. В бойовий він ставав так само. Чеку зніму.
То бишь просто прожималася оця кнопка і з замідленням на там, резиновий сільфон його тиснуло, повітря виходило і повільно переміщався движок з детонатором ось на коло. А от щоб перевести його в транспортний стан, було потрібно викрутити отаке фіксуюче кільце. Був домін спеціальний ключ, яким ото за оці роги завинчували або відвинчували сам підривач зміни. І на тому же ключі були ще два рога, якими ото можна було в замислі конструкторів викрутити ото кільце. В общем, в житті викрутити оце кільце тим ключом хер би як коли вийшло, тому що там теж резинова гумова прокладка. І плюс карболіт, вже казав, має велике тертя. Я вам пройобся з тим ключом, бог зна скільки, викрутити його так і не зміг. В итоге розполовинив це кільце навпіл, щоб вам показати, що там всередині. Ну, собственно, от це от один із факторів, що озадачились переведення, тому що ну, нереально було його відкрутити, це кільце. Прийшлось переробляти підривач, робити йому перевод ззовні. Воно навіть зламане. Його витащи, слава Аллаху. В общем, прибиралось кільце, отон та гумова прокладка, яка тримала те кільце намерто. Знімалася кришка досить. Така гарна гума. Ось як він виглядав під кришкою. Тобі ж вон у нас ця кнопка. Як воно спрацює? Вон вона хомутиком тримає движок, який ходить. В цьому движку там стоїть ото детонатор. Капсуль-детонатор. Він час переміщен, сміщен відносно основного детонатора, який ото вставлений сюди. Нажимаємо цю кнопку, ну він тут уже сільфон, блядь, спрацьований, вон воно перейшло в бойовий стан. Зараз я вам його... зараз поки не розібрав, покажу, як він повинен був переводитися в транспортний стан, тому що такі можуть зустрічатись і зараз. В общем, треба було оце відкрутити, якось примудритись, блядь. Потім ото чекуй, треба було зачепити за оцю. Тут спеціальна прорізь була зроблена іменно для цього чеку. І потягнути його туди. Після того, як ото движка потягнули, треба було натиснути на оцю оту кнопку. Ну і хомутика он, напялити. Хомутика обратно зафіксувати движка. При цьому кнопка, бачите, підіймалася 5. Завинчуємо кришку, ставимо чеку обратно. Ну, в общем, досить геморройна процедура, особливо те, що це кільце, його практично неможливо відкрутити, навіть не розламавши його. Так, давайте. Зараз розберу. Трохи. І покажу, що там внутрі. От, винімаємо основний корпус, він випала пружинка. Пружинка тут всунута. Додає додаткового зусилля ударник. Оце у нас всунутий сам ударник з карболитом. Тобто він просто от вставлений і все туди. Оці лапки, от він впирається на лапки і теж через гуму. Вони отут якраз обламуються, коли на нього наїжджає якась техніка. Ну і відповідно ще при цьому стискається пружина оця. Обламуються лапки, його більше нічого не тримає, він
D туди і наколює. В отвір, бачите, він появився капсуль детонатор. Оце він в запобіжному стані, оце воно перейшло, двіжок перейшов в бойовий. Відповідно, тут ото, отой сільфон. Не гумовий. В общем, отакий отой устрій. Оці, я ж говорю, ну, оцей дуже малоймовірно, що зустрінеться, але хто знає. Стар'янам всякого, блядь, Савкова шлють за всього миру, блядь. Все, кому що не потрібно, блядь. А от оці немодернізовані, вони зустрічаються. Тобто переводиться воно так, але по факту перевести його не розламав. Дуже складно, скажімо так. Далі. Далі, в общем, по пластиковим все. Ну, вот этим П, П2, П3. И остаются у нас еще неметалевые версии. Вкратце подивимся. Совок разрабив что-то. В общем, там яйцеголовым треба ж было и далее что-то робити, якісь там премии за что-то получать. Тому вони изобретали без конца и краю далі. В общем, була придумана міна ТМ-62Т, це тканева оболочка. Тобто ж була літає або пресована, в залежності від вибухівки, отака здоровенна шашка вибухівки, куди був теж карболітовий стакан всунутий. Такий самий, як ото на П-3. І далі оця вибухівка понаружі обгорталася якоюсь там тканиною, і та тканина вскривалася якимось там нітролаками, які якби герметизували це діло. Получалося, що взагалі не потрібен ніякий верстат для корпусу. Одна єдина деталь, ну по суті дві, стакан з отою кришкою, що закручувалася у нього. І все. Оці міни, я навіть не знаю, чи їх виробляли або ні, я її живьом наразі не бачив, саме тканєву. Можливо, що їх і не виробляли. Розробили, може, ну як, зробили якусь невеличку серію. Було в Савку так називаємо на виробництвах мобілізаційні плани. Що це таке? Це завод повністю гражданський, який випускав, ну, наприклад, кастрюлі штампував. Так от, в випадку війни, він у директора в сейфі лежав конверт мобілізаційним приписом. Ну, запечатаний, все. В случаї там, початку війни він доставав з сейфа той конверт, відкривав. І там був мобілізаційний припис, де було написано, в який строк і що саме робити цьому заводу. І от я думав, ну, відповідно той, що штампував кастрюлі, через там два тижні на переобладнання, ну, наприклад, і повинен був починати штампувати оті ТМ-62М металеві. Тобто обладнання те саме, мінялись тільки форми і починав клепати металеві. І от я думаю, що якийсь завод, оце було розроблено саме під мобілізаційний план, тобто на якомусь заводі, може не на одному, лежали конверти, де було написано, що при початку війни цей завод починає випускати оці міни ТМ-62Т. Ну, завод наверняка був якийсь пов'язаний там з тканями. В общем, на цій картинці, раз вона вже є, намальований живьом, я його теж не бачив ні разу, але десь він може бути. Це так називаємо детоніруюче устройство ДУ-62, розроблено до мін ТМ-62. Штука досить корисна, ну, хірово, можливо, де коли появиться. Що це таке? Це, по суті, пробка, яка ото вкручується в горловину любої міни серії ТМ-62, в якій сразу вкручений проміжний детонатор із того пресованого тротилу. І зроблен
отвір під ЕДПР, ну, під стандартний, звичайний різьбовий детонатор. Детонатор туди, понятно, сходу не вкручений, в ящику просто самі оці пробки лежать, детонатори окремо. Вкручується пробка у міну, вкручується детонатор, і ми маємо великий накладний заряд, ну, або міну керованого підриву. Но розроблялася ця пробка саме для використання мін ТМ-62 любих в якості підривного заряду. Тобто ж для мінних керованих полів там другі були підривачі. Це саме, ну, можна використовувати його, але це так, примітивненько. І основне його призначення, оцього устройства ДУ-62, це саме для спрощення використання міни в якості підривного заряду. Тобто то, що вони, ці міни, будуть використовуватись в якості підривних зарядів, цілково не то, що предполагалось, воно планувалось. Ну і відповідно розробили отаку пробку, щоб це було саперам зручніше робити, щоб не треба було там вкладати туди тротилову шашку з тим детонатором, якось приматувати, дуже все швидко, просто закрутив пробку, закрутив детонатор, все готово. В общем, тканева. Далі. Далі совок, то, не знаю, подивившись на ту тканеву, озадачився, і хтось в сільцеголових розробив безкорпусну міну. ТМ-62П, безкорпусна. В неї взагалі не було ніякого корпусу, навіть ото ткані отой, пропитаної якимось там лаком. Тобто ж просто брався отой карболітовий стакан, в общем, від стакана карболітового совок не зміг ізбавитись ні на якій модифікації оцих мін. І він вставлявся або там вклеювався, ну, скоріш за все, що якось вклеювався, в пресований заряд вибухівки. Тобто оце діло, це було просто пресований заряд. Вибухівка там була якась специфічна, називалась ВВО-32. Але, ну, скажімо, теж, ну, обоснування понятне, яке здешевлення виробництва, не треба ніякого корпуса, крамя ж вічного стакану, блядь. Ну, вийшло, вибухівка якась там, питалась зробити її дуже таку прочну, але вийшло, мабуть, так собі, тому що цю міну, ну, було заборонено використовувати в средствах механізованої постановки. Ну, і теж було прописано, що її там кидати і тому подобне не треба. Ну, і теж цю міну я не бачив ніколи і дуже сумніваюся, що вона навіть вироблялась цим. Максимум теж у когось лежала в якомусь там мобілізаційному приписі на якомусь заводі, який ото легендарний совковий кисель пресований в брикетах робив. Або ото крем заварний, яким дітями жерло, бо ніхуя другого не було, блядь. Ото той завод замість того киселя почав випресувати оцю ВО-32, оцю типа міну. Тому що, ну, війна, який кисель, кому він треба. Типа того. Ну і остання скрепна міна – це ТМ-62Д. Дерев'яна. Чомусь совок от не остановився тільки на неї, а от наклюпав ще якісь безкорпусних, тканевих, блядь. Хоч все ж ще з першої світової, а в другу світову тим паче, все ж розрубано. В общем, ну що, це той самий вічний карболитовий стакан, який впихнутий в дерев'яний ящик. Ну, відповідно, цей ящик можуть кльопати любі піонери на любих там, в любій школі, що це називається. В общем, із такого, що цікаво, з цієї дерев'яної, вона... Ну, предполагалось, що її почнуть виробляти, коли вже, ну, повністю жопа настане. І тому вибухівка в неї повинна була йти А50 або А8.
80. Це аманіти. Навіть вже не тротил, не кажучи вже за МС або ТГА. Тобто предполагали, що вона буде споряджатися аманітами отаких от марок. І навіть при цьому був оговорений варіант, що вона буде заповнюватися вибухівкою не повністю. Було прописано, що туди на дно, ну, корпуса робляться стандартні, але вибухівки не вистачає. Тоді було прописано, що з цим робити. Отуди на дно прибивалися якісь там планки і укладалось, що називається, фальшиве дно. І таким макаром зменшувався обсяг тої вибухівки, що туди залазила. Тобто тут оставався воздушний проміжок, а тут вже вибухівка. Тобто це вже повністю мобілізаційна міна, блядь. Їх там трошки навіть. Ну, в рамках, я так розумію, навчань промисловості, тому що інколи в Савку устраювали кошмар любого керівника заводу, навчання, мобілізаційні навчання. Це коли, в общем, керівнику повідомляли, що в рамках навчання він повинен пойти відкрити того сейфа, достати того пакета і виконувати усі вказівки. Ну і відповідно дивились, за який час він свій завод переведе на оці військові рейки. Якщо дуже, ну, перевести його в ті часи, що були написані отам, нікому ніколи не вдавалось. Ну далі залежало, наскільки він затягне цей процес, в общем, могли з должності зняти за оце діло, що не вклався, то в рамках навчань, скоріше всього, що ці міни робили, тому що вони якби зустрічаються, ну, в учбові. Рідко, але зустрічаються в ці ящики. А от безкорпусні ткані я не бачив ніколи, щоб вони були. Так, ну, собственно, оце і все. Ну, відповідно, опять же, люба оця міна, тканева, безкорпусна, дерев'яна. Жодна з них не мала штатного там якогось невилучення, але кожна з цих мін може бути дообладнана самотужки сапером за допомогою тому з детонатором. Під любою з них може бути міна пастками. Ну, собственно, мабуть, оце і все, що я по оцій великій серії неметалевих мін ТМ-62 хотів розповісти. Міни показав, розповів. Підривачі, які мав, показав. Так що поки все. Все буде Україна.